Вони працюють, а їм не платять. У місті тривають проблеми з заробітною платою працівникам бюджетних установ. Нагадаю, міській скарбівні недостатньо коштів, аби виплатити їм усі зароблені кровні. Частково поліпшують ситуацію періодичні додаткові державні дотації. Та й вони, кажуть фахівці, повністю не вирішують проблему. Приміром, остання дотація держави дозволить виплатити бюджетникам лише аванс за грудень. Решту зароблених грошей працівникам слід чекати аж у січні. Не краща ситуація із зарплатами, напевне, буде й наступного року, каже міський голова Сергій Одарич. Поки що ситуація дуже така тривожна. Якщо ми в цьому році мали недофінансування близько 3 місяців по основних бюджетних сферах, то на наступний рік виглядає так, що десь будемо мати недофінансування близько півроку.